Якщо підходити про говорити про обрізку, то от як ми дивилися обрізку попередніх кущів попереднього сорту река і дивимося зараз дюк, то бачимо, що зовсім сам по собі кущ відрізняється капітально. Тобто, якщо в реки в нас ми було що вирізати, було багато що вирізати, то фактично в нас тут одна, оце друга гілка, яка знизу відгалужилась. Третя гілка, все. Ну і ось у нас виросла четверта на заміщенні, четверта і п'ята. Все, тобто в нього всього лиш 5 гілок. Посадка того сорту і цього відбувалася в один той самий період, в один той самий рік, одними і тісними саджанцями півлітровими. Той кущ нам провокує, пагони заміщення цей не провокує. Тому от якраз з ним його потрібно інтенсивно обрізати кожен рік. Тобто, з чого ми почнемо? Почнемо з того, що як би ми не хотіли, ми мусимо, якщо так само знову придивитися, видно, що оці гілочки у нас вже, вони вже в нас відплодоносили два сезони. Вони вже такі сірі, ніякі, тобто вони своє відпрацювали. Що нам робити з цим кущом? Якщо його не обрізати інтенсивно в цьому році, забув наголосити, трошки зроблю відступ. Є таке цікаве правило, негласне, про яке мало говорять в Україні, наприклад. Зато дуже його мають на увазі в Штатах, в Нідерландах. Коли ви обрізаєте кущ лохіни, ви не дивитесь тільки от на то, як ви формуєте урожай цього року. Тобто ми зараз в 2021 році проводимо обрізку осінньо-зимовий період, то ми не тільки думаємо про те, як в нас закладеться урожай літом. Ні, ми так само маємо думати, що буде з цим кущом через рік. Тобто, що з ним буде в 2022 році. Що я маю на увазі? Маю на увазі те, що можна зараз зробити легеньку йому обрізку і отримати в цьому році прибуток, отримати урожай. Зато виникне проблема, що в 2022 році нам з нього мало що вдасться зібрати. Зато, якщо зробивши зараз, в 2023-му взагалі буде повна проблема. Тому краще один раз не пожаліти, добре обрізати і потім просто підтримувати кущ в тому стані, який нам потрібно. Тому в першу чергу я почну вирізати великі гілки. Тобто в нас є пагонів заміщення. Один, два, оцей дрібний, але так як інших немає, я його залишу. І ось фактично чотири. Цей пагін бажано було б теж убрати, бо він йде всередину. Але так як нам тут немає чого вибирати, ми його залишимо. Однозначно починаємо з того, щоб брати велику пагону. У нас іде з одного пагона, відбулось розгалудження, і якщо ми один із цих двох не можемо кимось пожертвувати, якщо один із них видалити, це може спровокувати приріст нових пагонів з кореневої зони. Тут ми беремо вже сучкоріз. Єдине, стараємося, як в цьому випадку, тут дуже важко підлізти. Тобто краще обійти і правильно вибрати угол, щоб, якщо ми цей пагін викидаємо, щоб не травмувати інші пагони. Раз. Але, ну, знаючи цей сорт і знаючи його особливості, однозначно цього буде недостатньо. Тобто потрібно йому ще щось зробити. Оцей пагін, теж видно, що він нам вже плодоносив, він дбав урожай. Я мушу його видалити теж. Все, тобто половину куща довелось фактично викинути. Далі зачищаю низ. Можна це робити просто рукавичкою, можна сікатором, кому як подобається. Так само пробую, можна не хвилюватися, квіткова брунька в нас все рівно залишилась.
квіткова брунька є, вона не настільки ярко виражена зараз зимовий період, як в ректі, зате вона теж є. І зробимо цю косметичну обрізку, це просто зачистимо. Це ми теж, роблячи це, провокуємо приїзд. Ну і оця гілка, не знаю, я її, мабуть, теж оберу, бо вона росте всередину і вона малопотужна, тобто вона, як на мене, не перспективна. І єдине, що по цьому кущу ще, оця гілка в нас таки росте сюди всередину, в міжряддя. Ми її можемо так от трошки причекнути, тобто трошки убрати, щоб вона в сторону не росла. Ну, по цьому кущу все. Тобто, зато ми бачимо, що в нас залишилось. Ми убрали дві великі гілки. Тобто, я впевнений в тому, що цим літом вистрілять пагони. І то, що ми залишили, це свіженькі, молоденькі прирости, яких буде урожай. Ну, а через рік цей кущ молодиться, і з ним буде все чудово.